Віч на віч з природою. Авторський проект «Любити слов'янку» представила місцева Тетяна Кріль в Івано-Франківську. Під час туристичних походів з'явилося бажання зафіксувати приємні миті пейзажів. Відтак рік тому закінчила фотошколу. Вивчаючи техніку знімку, створила власний проект. Тетяна зображена у слов'янському образі на усіх знімках. Я просто хочу показати людям шлях, якою повинна бути дівчина, і вона не тільки красива, богемна, але всі різні типажі слов'янських богинь та божеств я хотіла показати в цих роботах. Фотосерія представляє 4 пори року, тому над проектом автор працювала 12 місяців. Деякі слов'янські образи знімали на вовчинецьких пагорбах улітку, а восени – на скелях Довбуша. Тетяна у вигляді міфологічного персонажу повітрулі фотографувалась на гуверлі у 14 градусів морозу. Дуже гарна виставка, нам сподобалась, дуже цікава ідея, різні пори року. Ну, це досить оригінально так. Українська тематика теж, мало людей зараз так працює в цій сфері. Контрастні, я бачу, що попрацював майстер. Дівчина, природа, дуже все поєднано, класно. Вишивати сорочки, класно все, мені подобається. Мені сподобалося, власне, образ жінки, української слов'янки цієї, яка втілює образ добра, якогось такого етнічності, позитиву, дуже гарно. Тетяна Кріль має намір створити наступний фотопроект. Родзинкою світлин будуть уже всі природні стихії. Вікторія Гордієнко, Сергій Щочкін. Новини на Вежі.